Доброго ранку, лімпомалюки! Діти, а ви знаєте, що таке природа? Дітки, природа це сонце, повітря, ліс, море, тварини і птахи. Діти, природа це те, що існує без допомоги людини. Скажіть, машина є в природі? Ні, немає. А ось кінь і верблюд, на яких теж їздить людина, є, тому що це тварини і вони відносяться до природи. Людина часто придумує такі речі, які схожі на природу. Наприклад, літак схожий на бабку, підводний човен на кита, гриб схожий на парасольку, дощ схожий на душ, а килим схожий на траву. Всю природу Землі можна розділити на дві великі країни світу – світ неживої і світ живої природи. Жива природа – це те, що рухається, зростає, розвивається, помирає і розмножується. Дітки, кожен з нас живе в будинку зі стінами, стелями і підлогою. Це наш звичайний будинок. Але як тільки ми входимо за поріг нашого будинку, ми потрапляємо в інший будинок. Цей будинок – природа. Колись давним-давно для людини єдиним будинком була природа. Людина не могла будувати будинки, впольовувала на тварин, ловила рибу, збирала рослини для їжі. Йшов час, і людина навчилася багато чому. Літати на літаку і навіть в космос, але все одно єдиним домом для людини залишається природа. Чому? Тому що людина не може прожити без природи, без води, сонця, рослин і тварин. Діти, від чого у вашому домі буває світло? Правильно, від лампи. А що можна порівняти з лампою в природі? Із сонечком. Але сонечко не тільки світить, а й гріє. Його можна порівняти з батареєю, наприклад, або з обігрівачем. Діти, у природі йде дощ, у будинку є душ, у природі вітер, а у будинку вентилятор. У будинку на підлогу стелять килим, а на землі росте трава. У звичайному будинку є кам'яні і дерев'яні стіни, а в природі гори і дерева. У нас горить полум'я на газовій плиті, а у природі вогонь виривається з вулкану. У природі дикі тварини, а у нас домашні. Точно так само є дикорослі та кімнатні рослини. Дітки, а людину до якої природи віднесемо? До живої чи неживої? Правильно, до живої природи. А як ви думаєте, природа може бути без людини? Може. А людина без природи – ні, тому що людині потрібно свіже повітря, сонечко і вода. Давайте ви вдома проведете дослід з повітрям. Дивіться, вам потрібна буде пляшка. Візьміть пляшку, приставте до нижньої губи і подуйте в неї. Що ви почуєте? Ви почуєте звук. Повітря тремтить. Коли повітря тремтить, виникають звуки. Що робить артист, який грає на духовому інструменті? Він дме в отвір інструменту, повітря тремтить, виходять звуки, на відміну від свисту музичні. Звуки поширюються по повітрю, звуки бувають тільки там, де є повітря. Ось, наприклад, послухайте. Це наша святкова трубочка, так? Дітки, коли у вас день народження, то в садочку
і, мабуть, у вас вдома є ці трубочки. Ви в неї дмухаєте і виходить ось такий ось звук. Сподіваюсь, вам сьогодні було дуже цікаво. До зустрічі!